Перший віце-президент торгово-промислової палати і член Української ради бізнесу Михайло Непран з нами вже на зв'язку. Пане Михайло, вітаємо вас. Доброго вечора. Ви знаєте, от він цікаву історію розповів. Знаєте, чого невигідно? Тому що ціна на картоплю був гарний врожай у минулому році, і ціна саме дешеву картоплю продавали в Чернігівській області по 3,50. Саме дорога картопля була на привозі в Одесі 29 гривень. Ну, це так, як бізнес роблять, коли з регіону в регіон. От ми з вами можемо зараз прогнозувати, чого саме більше фермери засіють у цьому році. Знаєте чого? Дуже хотілося б дізнатися. Цибулі? Цибулю. А це традиційно. Завжди приватний підприємець дуже чутливо відноситься до коливання ринку. Зараз вийшло так, що цибуля на вагу золота. Був неврожай в минулому році у нас, неврожай у Єгипті, і з Єгиптом зараз проблема привезти. В Туреччині трапилося землетрус, багато з Туреччини привозило. Багато було польської цибулі, але у минулому році у Європі була посуха, літо було сухе. Тому от так вийшло, що той українська цибуля, яка була зараз, закінчується, бо вже, слава Богу, початок квітня не за горами. І цибуля дуже виросла в ціні. Ну, така золота цибуля. Тому, як правило, йде отаке коливання. Зараз у цьому році, от побачите, велика дуже кількість фермерів посіють цибулю, її вивезуть на ринок, і ціна впаде. Ну, дехто каже, що не за один рік, а на другий, на третій рік. Ну, поживемо, побачимо, наскільки мій прогноз справдиться. Але от він за картоплю якраз чітко сказав. Тому що в минулому році було багато картоплі, було хороший урожай на картоплю, на полісі, і ціна упала. Перевиробництво, закони економіки ніхто не скасовував. Значить, на наступний рік посадять менше картоплі, ціна на картоплю виросте. Або імпортують, або будемо купувати дорожче. Але повернемось до нашої теми розмови. Пане Михайле, дякуємо. І ось хотілося б теж дізнатися, ми говорили сьогодні з фермером з Херсонщини, він говорив про те, що традиційних для Херсонської області теж продуктів цього року ми можемо не очікувати, тому що є проблеми з тим, щоб на Херсонщині взагалі хоч що-небудь посадити або засіяти через замінування полів, а також через їхню тимчасову окупацію. На вашу думку, яка ціна буде, до прикладу, на кавуни, чи взагалі ми будемо їх бачити, яка також ціна буде на інші продукти, які достатньо традиційні для саме Херсонщини, де їх вирощували? Ну, я, знаєте, ми любимо формулу, як я кажу, голоду не буде. Будемо з продуктами, це точно. А ми можемо з вами, коли аналізувати, не робити якісь емпіричні, як люблять експерти, розрахунки, що буде як. А можемо взяти досвід минулого року, коли основна маса Херсонщини, частина Миколаївської області, частина Запорізької області більше була окупована. Так? І тоді були такі побоювання, що залишимося без томатів, залишимося без огірків, залишимося без ранніх овочів, залишимося врешті-решт без мелітопольської черешні, що ми будемо робити, і багато інших ті продукти, які вироблялися. Ну, в основному це були овочева група, ті, які я перелічив. Ну, а саме більший вплив виявилася Чорнобаївка. Не тільки тим, що там, слава Богу, знайшли свій, як кажуть, на той світ відправилася велика кількість загарбників, а в Чорнобаївці була велика птахофабрика, і в зв'язку з тим, що вона була знищена просто-напросто, то була проблема з яйцями, особливо для півдня України, тому що вона якраз була орієнтована на південь України. Коли ми говоримо за ті продукти харчування, яких не буде, ну от уже зараз ми бачимо, я спілкуюся, наприклад, знаємо ми всі, є така фірма Верес, всі бачили, так, кетчупи, які вони роблять консервацію, вони, до речі, вироблялися на Херсонщині, то вона традиційно там була на Херсонщині. Але вже в минулому році вони взяли в оренду в Одеській області, це був Ізмаїльський район, Кілійський район, і там виростили томати, і якщо ви зайдете в магазин, то ви побачите, що кетчупи знову таки є, нікуди вони не ділися. Якщо згадати минулий рік, незважаючи на те, що частина Херсонщини була велика під окупацією, у нас з вами були томати. Де було мелітопольські черешні, яка була тимчасово окупована, була Вінницька, була Хмельницька, була Закарпатська. Тобто жоден продукт харчування, який вирощували на окупованих територіях, слава Богу, у нас велика країна, у нас благодатна країна, у нас є можливість замінити. І, скажімо, ті ж самі на Одещині виростили той ж саме томати. Більше того, як розповідали мої колеги, мої добрі друзі, є така торгова марка «Господарочка», вони навіть випустили нові види томатів. От якщо ви любите піцу, то от піцу намазують таким томатним соусом.
спеціальні. Його раніше у нас закупали піцерії в Італії, тому що саме краще виробляється на Сицилії. Зараз, коли почали проблеми з логістикою, зараз привезти з Італії, як ми розуміємо, томатну пасту проблематично, просто-напросто із-за логістики. Не кажучи вже, що вартість цієї пасти буде просто золота. І от вони налагодили виробництво цієї пасти, замінили і випускають наші піцерії. Уже якщо ви будете їсти піцу, то ви можете тішитись тим, що там томатна паста буде українська. Тобто, по великому рахунку, є проблема, та, про яку ви говорите, так, на превеликий жаль, ще не один рік, і ці печальні вістки про те, що практично кожного тижня є в новинах, що підірвалися трактористи, підірвалися аграрники, люди їхали, люди хотіли обробити, начебто і пройшли там мінеринг, сапери, начебто вже і дослідили, але оце відлуння війни ще буде не один рік, якщо не добре десятиліття. Але з іншої точки зору, слава Богу, у нас благодатний клімат, у нас велика країна, і ми навіть якщо і Херсонській області не посадять помідори, то посадять її у Запорізькій, Миколаївській і Одеській. До речі, про гірки. Знаєте, от недавно був такий цікавий сюжет з одеського привозу, і там така гарна одеситка, тітка, яка продає. Ну, вона розказує, оце ось помідори іспанські, оце помідори турецькі, а оце огірки миколаївські. І ніколи раніше на привозі з Миколаєва огірків тепличних не було. А це привезли. Це про що говорить? Що фермер, це він найбільш гнучкий, він найбільш швидко реагує на кон'юнктуру ринку. От вони подивилися, що є проблеми із Туреччиною, бо після землетрусу їм трошки не до цього. Немає судоходства, бо привозили чим овочі? Ну, через порт та пароплав, то сьогодні у Туреччині загрузили і через добу, максимум півтори, вона вже в Одесі вигрузилася. А тут нема. І от уже миколаївські фермери огірки на одеському привозі. Я думаю, що ми з вами в Києві теж їх купуємо. Так що переживати нічого, дорогі українці, голоду не буде, томати будуть, капуста рання буде, редисочка скоро буде, так що купуйте редисочку, робіть салат і отримайте задоволення. Пане Михайло, у нас буквально ще півтори хвилинки є, але я хотіла ще запитати, от пан Руслан, з яким ми спілкувалися, він казав про те, що зараз не працюють державні програми кредитування та допомоги для фермерів, яка могла би бути взагалі. Якби ці програми працювали, хоча б кредитування, наприклад, та, або, можливо, в якихось інших форматах, наскільки би вони могли вплинути на роботу фермерів і вже на кінцевого споживача і на ціну тих продуктів, які ми купляємо? Я думаю, що якби Тарас Висоцький, перший заступник міністра сільського господарства, це почув, він би просто, як кажуть, упав би і як в обморок українською мовою. Да? Тобто він би лишив просто-напросто, бо він весь час розказує, що в Мінагропроді є такі програми підтримки. Є програма 579. І, до речі, на минулому тижні на форумі малого бізнесу виступав Данило Гетьман, він якраз це підтвердив, що вони знову відновили програму підтримки бізнесу 579. Якби вона була, це безумовно здешевило. Це здешевило від 20 до 30% вартість цих продуктів харчування. Тому я би фермеру рекомендував зайти на сайт Мінагропроду і подивитися, які там є програми. Є, до речі, ще багато інших програм, які дають якраз живому бізнесу. Є програма ПРООН, є програма GIZ, є програма USAID. Ну, тут уже, як кажуть, не спи хімко, не те ярмарок. Треба бути більш активнішим і треба дивитися, де можна отримати гроші. В принципі, зараз багато є програм, де можна отримати. До речі, по теплицям Мінагропрод зараз для учасників українсько-російської війни, а ті, які вже демобілізовані, які не можуть воювати, робить програму підтримки тепличного господарства. Так що теж треба зайти і подивитися. Тому можливість здешевити аграрну продукцію у нас безумовно є. Пане Михайло, дуже дякуємо вам за коментар. Дякуємо, що долучилися до нашої програми.